На подвір'ї Карітасу 120 людей чекають на свій великодній пакунок. Митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк освячує продуктові набори. 80-річна Зіновія Маркевич каже, великодній набір від благодійного фонду отримує шостий рік. Боже, багато чого, і рис, і масло, і сирок, і люди добрі, і макарони, і олія. Я би собі того не дозволила. Я би собі трошки взяла, дійшов того потрошки. І так би робила. Рис. А це продуктовий набір 79-річної Ірини Швириди. Жінка каже, великодній пакунок отримує сьогодні вперше. Про акцію їй розповіла сусідка. Якби я не взяла в Каритасі тих продуктів, ну то, звичайно, я йду на базар, там дівчата мені дають щось переоцінене. І так я беру, інакше вижити не годен. До збору продуктів долучилися тернополяни, священники Тернопільсько-Зборівської архієпархії, Української греко-католицької церкви та місцеві підприємці, каже директор фонду отець Андрій Марчук. Проводимо в три тури сьогоднішню акцію. Тобто, власне, перший тур – це є люди з нашої благодійної їдальні, наші підопічні. Другий тур – це є вже діти з проєкту «Соціальна робота з молоддю», також діти і молодь з інвалідністю. Ну і третій тур – це також є діти з сімей, які мають тяжкі життєві обставини, але також ми є у співпраці з Карітасом Чехія, місто Оломоуч, і у співпраці з Карітасом Словаччини. Вони також отримають ці пасхальні дари. За словами Андрія Марчука, акцію «Великодній кошик» проводять у Тернополі більше 20 років. Мирослава Муквач, Юрій Заєць. Новини на Суспільному. Тернопіль.